Як буде виглядати нова туберкульозна лікарня, вже можна побачити на папері. Доріжки, зелені зони, лавиці для відпочинку та кілька корпусів. Бактеріологічна лабораторія, рентгенологічне відділення, дезінфекційне відділення, служба приготування їжі, адмінкорпус і ортожитов для медичних працівників. Тячівський районний тубдиспансер в Нижній Апші відкрили ще на початку 80-х. Два роки тому заклад змінив назву і зараз входить до складу обласного клінічного територіального медичного об'єднання «Фтизіатрія». Розрахований він на 45 місць, та умови тут вже давно не відповідають новим нормам та стандартам. Ще у 2010-му поруч почали будувати нову лікарню, та через відсутність фінансування у 2014-му роботи заморозили. Зовні повністю стеклопакети поставлені вікна, так само внутрі всі двері поставлені, шлюзи. Проведені всі комунікації, водопостачання, вентиляція, тепло, пожежогасіння. І ось цього року надія на те, що новий заклад таки відкриють, з'явилась. Можливість продовження будівництва з'явилася після підписання великої грантової угоди із Євросоюзом у особі Польщі на зменшення тягару туберкульозу на прикордонних територіях. Реалізація угоди відбудеться в рамках програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна 2014-2020». Кошти планують виділити і на навчання персоналу та покращення матеріально-технічного стану ОКТМО «Фтизіатрія». Для Закарпаття передбачено майже 5,5 мільйонів євро. 10% з цієї суми повинні знайти в області, адже угода передбачає співфінансування. Ну а розрахований заклад буде на 100 місць. Столічкова лікарня, думаю, достатньо. Достатньо, щоб забезпечити ліжковим фондом, скажімо, ці райони, гірські райони, Тячівський, Рахівський, Хуський до Іршавського, я думаю. Новий заклад будуватимуть з дотриманням усіх вимог сучасних туберкульозних лікарень. Зараз ця будівля виглядає не надто привабливо, як зовні, так і зсередини. Однак вже за 3 роки тут планують відкрити нову сучасну туберкульозну лікарню, яка буде однією з найкращих не лише в області, навіть в цілій Україні. Розпочати роботи повинні вже на початку 2019-го. Планування кабінетів та палат змінювати не будуть, внесуть лише певні корективи вже згідно нового проекту. Буде кабінет лікаря, медичної сестри, процедурна, санвузли, все, що має бути. В перспективі будуть поставлені хельп-фільтри. Що таке хельп-фільтр? Це фільтри, які не виловлюють мікобактерії туберкульозу, тобто вони не йдуть в повітря у тій кількості, які мають вони йти. Вже найближчим часом проведуть тендерні процедури, участь у яких зможуть взяти і іноземні будівельні компанії.